Ну, як на мене, кожен має займатися своєю роботою. Давайте муніципальну міліцію, потім яку там сільську, дворову міліцію, яку ще міліцію треба створити. Є поліція, яка створена, вона має чітко виконувати функції. Ці функції треба чітко прописати від А до Я в законі і його виконувати. Все. Муніципальна поліція... В їхні функції входить перешкоджання розпиванню алкоголю в громадських місцях. Входить функції, тому якби обговорити зараз питання муніципальної поліції, як на мене, зараз не має стояти, бо це створене формування, яке дублює функції державного органу, який ми так само з вами фінансуємо.